Оце вчитель Іван Олексій Путь дуже головний, як би основний вчитель цієї школи, куди віддав своїх дітей. Взагалі я знаю сам, як навчати дітей виховувати, а чому я сам себе роблю? Тому що немає часу, я зайнятий, я щось інше роблю. Наприклад, там проводжу консультацію чи щось таке. А чому я віддав саме до нього? Тому що я перевірив, я знаю, він не тільки дитину не зіпсує, він дає щось саме важливе, написав якісь цінності, такі, які співпадають зі мною. Ну, може вам це дуже важливо, може у вас інші цінності. Але я подивився, як він це робить, і я зрозумів, що це, ну, мабуть, ліпше вчитель Хмельницького, а може в Україні. Він використовує багато методик, і я тільки розкажу про одну методику сьогодні. Стараюсь вкладатися в 6 хвилин. Називається методика Дяченка або Рівного. От. Дуже приємно, що найліпші методики, які є виховання в світі, вони зроблені українцями, і це два педагога вчених українських. І в нас буде форма така, це буде діалог. От як вважаєте, навіщо дітей віддають в школу? Саме знання, а не інформація. Знання. Ви розумієте різницю між інформацією і знаннями? Не підкріплені не тільки теорії, але й практики. Ну, в школах багато практик ти можеш отримати. Ну, давайте на вам такий цікавий був у мене досвід. 10 років тому я навчався в Одеської академії зв'язку. Я вже був тоді вже дорослий, мені було 35 років. І всі викладачі, вони були свідомі, розумні, вони казали, то, що ми вам даємо, не запам'ятовуємо. Всю інформацію, яку ми даємо, ви вийдете з інституту за 5 років, все буде інше, інші технології, інші процесори, все буде по-різному. Тому ми вам даємо принципи пізнання, принципи навчання, принципи пошуку знань, принципи збору інформації. І потім, коли ви вийдете за 5 років, все буде інше, а на підставі нашого навчання ви зможете знайти те, що треба. І нам, можна тихіше? Нам вже майже надавали інформацію, нас вчили, як потім самому отримувати потрібні знання, як вибрати вчителя, як вибрати джерело знань. І не помилитися. Тому, якщо в школі дають інформацію, коли дитина закінчить, вона вже буде не мати значення, зміниться технології, може змінитися ідеологія держави, все буде по-різному, і інформація буде втрачена дарма. А якщо дають в школі знання, це принципи, як пізнавати, як знайти джерело знань, як вибрати вчителя, як вирішувати питання. Є такі фундаментальні речі. Вони дуже філософські. Якщо дитина їй пощастила, вона на підставі навчання в школі зрозуміє цю філософію життя, тоді далі, коли вона закінчить школу, вона може щось робити. А якщо вона цього не зрозуміла, і це більше дітей, вони виходять зі школи з великою кількістю інформації, але з відсутністю знань. І ви можете перевірити, якщо ви запитаєте дитину перед школою, вона знає, що вона, чого вона прагне, ким вона хоче бути, що вона хоче робити, вона має якісь творчість, вона щось робить, що завгодно. Після школи дитина каже, я не знаю, що мені робити. Допоможіть мені профорієнтуватися, знайдіть мені роботу, я буду там працювати. Тобто мрія всіх людей після школи одна, заробляти мільйон і стати там, ну, блогером чи якимось таким. А що зробити для цього, ніхто не знає. Тобто школа відбирає знання, принципи, розуміння, що робити, і мету відбирає, і дає багато інформації, яка заважає. І Малцевич Путь, він це знає, і він знайшов ті методики, які вирішують цю проблему. І це у нас так, ми просуємо вже там 10 чи 100. В чому сенс цієї методики? От, ми розуміємо, що таке особистість? Що таке особистість? Це я. Це особистість чорна. Особистість – це щось дуже особисте. А якщо я в чорному, я вже не особистість? Чорна особистість. Особистість – це дуже самобутнє, що вона в тілі. Це душа, це її місія життєва, це її прагнення. Так що, якщо особистість і душа була одна і теж, тоді навіщо два різні слова? Кажи. Особистість – те, що особливе, то, що індивідуальне. Особливість – це індивідуальність.
І особисте – це то, що людина відокремлює від інших, то, що вона каже, я особливий, я не такий, як всі. 6 мільярдів людей, але все різні. І я особистий, і це є особисте. І особисте – це вміння дитини або людини себе вважати кимось окремим і особливим, індивідуальним. Тому є таке слово ще індивідуум. І треба, щоб у дитини була особистість. Як це зробити в школі? Отискайте. Якщо там 30 чи 40 людей. Як зробити, щоб дитина була особистістю в школі? Да, треба виражати себе навколо якось особисто. І саме практичний спосіб це зробити – віддати дитину на бойові мистецтва. Ти виходиш на бій, там бойовий гопак, чи бокс, чи карате, там тебе можуть побити і треба бути особистістю, щоб перемогти. Шахи теж дають можливість розвивати особистість. А коли вчитель розумний навчає дітей, вони були всі особистими, він каже, там, хто перший вирішить завдання. І всі намагаються називатися конкуренція або змагання. Змагання, конкуренція і в економіці, і між державами, і в школі, при викладанні під вищі особистості. І тоді розумний вчитель каже, там, хто перший зробить, той може йти з уроку. Хто перший зробить, тому дає книжку. Тобто будь-яке заохочення, щоб зробити першим і бути ліпшим. І тоді людина намагається перемогти, це конкуренція, і людина виростає особистість. Але якщо вона особистість, вона думає тільки про себе, і там один крок до егоїзму. І тоді це велика проблема. Що для цього треба зробити? Це медитувати чи молитися, чи що? Що таке такого? Ні, це мама розуміє, що вона частина всесвіту, що вона тварець. Ну це більше не духа, це саме усвідомлення, свідомість треба розвивати. От, вона каже, так, я частина всесвіту, але моє бажання має найбільше значення, тому що особисте. Тобто то, що вона частина всесвіту, не заважає бути егоїстом, а ніяк. Давай наступне. Для цього треба вміти домовлятися. Якщо дитина знає, що вона особистість, але навіть не в оточенні, якщо вона буде занадто особистістю, це оточення буде на неї погано впливати. Наприклад, буде погані стосунки, буде неприємне життя, а якщо дуже сильна особистість, я скажу про злочин, мене посадять в тюрму. Щоб це уникнути, треба навчити дитину домовлятися. І є багато методик. І тоді, як це робить учитель школи, щоб навчити дітей домовлятися? Спільне завдання. Тобто, от дві дитини беруть штангу і разом присідають. Якщо невчасно, все зіпсовано. Так. Або перетягування каната. Тобто треба допомагати один одному, там, хто й упав, давай вставай. І, от, і коли ми робимо математику, що завгодно, що вчить дітей домовлятися в школі? Це загальне рішення всього класу. Тобто, вчитель каже, от давайте, оце таке. Рівняння, вирішити його, і загальний клас мусить сказати, яке його відповідь. І тоді вони між собою домовляються. Там вже починає помагати слабшому. Слабше сюди. Якщо вони свідомі, так. Якщо ні, треба це виправляти. Тобто дивіться, і протилежні речі. Треба, щоб людьми було особистості. Для цього треба це розвивати, тоді треба конкуренція, боротьба. Але треба вміти домовлятися. І з одного боку треба казати, хто перше зробив, тот молодець, ми розвиваємо особистості. З іншого боку, треба навчити домовлятися. І як це об'єднати? Ну, що рахувати можна? Звичайно, такі завдання, потім такі. 50 на 50? Півгодини так, півгодини так? Чи 40 на 60? А я ще ложку дьогтя. І як ще це об'єднати в умовах, коли у тебе там 30 дітей і всі, ну, взагалі різно бажають? Ні, 30 це не важливо. От наш клас. Ну, от я ще 8, так погіршую. 12 дітей. Я згущаю краски. Оптимально 8. Менше 4 це не працює, більше 12 складно. Тобто навіть 8, більше 4 до 12. Ну, тоді людина буде перемикатися. Коли ви це чередуєте, міняєте, тоді людина або домовляється, або особистість. Або домовляється, або особистість. І вона не може одночасно бути особистістю і домовлятися. Вона буде перемикатися. І методика Дяченка і цього рівного, вона, ще наступне, вона вирішує цю проблему. Це називається колективний спосіб навчання у методиці Дяченка і рівного. В
чому тут сенс? Вчитель дає такі завдання, коли в якому діти одночасно і є особистістю, вони перемагають, вони конкурують між собою і одночасно домовляються. Як це робиться? Він розбиває дітей на групи від 2 до 4 дітей. Навіть якщо у вас є 4 дитини в класі, ви це можете робити. Ви робите 2 групи по 2 людини. І даєте завдання на все. Внутрі групи вони між собою домовляються, а групи між собою конкурують. І це дуже корисно. І оце, ну, це не саме головне все методики, а це одночасна дитина всередині своєї групи зі своїми. Треба домовитись, треба знайти консенсус. Що таке консенсус? Он разом сенсус, сенс або рішення. Треба знайти загальне рішення. І в групу не домовляються, а групи між собою конкурують. І це робиться постійно, і вони не перемикаються. Вони зараз не вирішуються. Зараз ми домовляємося, чи зараз ми особистості. Вони розуміють, що життя, воно ну, багатогранне. І у нас буде в житті це постійно переплутано. І навіть два рідних брата можуть з собою інколи не домовитись. Це методика під виглядом навчання там, скорочитання, математики, фізики, чого завгодно. Вчитель постійно розбиває дітей на групи. І якщо у вас вдома 4 дітей, ви теж можете робити. Ви робите 2 групи по 2 дитини, даєте завдання 7, а вони все не домовляються, між собою конкурують. І це дуже просто, дуже ефективно. І ви не треба якихось інших речей після такого якби, виховання. Діти будуть домовлятися зі своїми, українці домовляться з українцями. Там брати домовляться з братами, але будуть воювати з іншими, з ворогами, з іншими зовнішніми оточеннями. І, наприклад, що таке бізнес? Це вміння конкурувати з іншими фірмами, компаніями. Це вчить, тому що між собою вони конкурують. А хто конкурує? Групи, які об'єднані. І можна додати? Давай. Ці пари, двійки, що саме важливо ще в цьому? Да, там є багато додаткових речей, це так просто зробити, це неправильно. Ці двійки треба постійно міняти. Так, да, постійно міняти, щоб не було спрацьованих пар. Ну, в цьому класі це просто воно пересаджує. Ви сьогодні вдвох, ви сьогодні вдвох. Пройшло за 5 хвилин, тепер ви міняєтесь. Оце постійно міняється, і тоді це ще більше розвиває гнучкість. Дитина ще більш гнучко може конкурувати і домовлятися. Давай наступний. Ще є такова річ. Самі знання мають велике значення. І в майбутньому буде багато таких професій, фахів, коли треба буде передавати знання. А дитина в школі передає знання, навчиться в школі дитина вчиться навчатись інших чи ні? Навчати інших чи ні? Навчиться за тобто, добре виконання. Тобто 10 років дитина вчиться тільки приймати знання. Потім виходить, навчи когось, а я не знаю як. Це ж саме методика Дяченка Гідного. Вона, коли ця є пара, вчитель або примусово волюнтаризмом займається, назначає когось головного, або бачить того, хто швидше розуміє. І він каже, ти будеш тут зараз сьогодні відомий, я навчаю тебе, а ти розповідаєш йому. Бачиш, що зробиться, що дитина з дитинства може отримати знання і одразу передати. Або навпаки, воно бачить, що комусь передали, а треба в нього взяти. І от ви знаєте, що є два типи ну, сприйняття і, як сказати, можна, нервова система. Деякі діти дуже швидко захоплюють інформацію, вони швидкі, швидка нервова система, швидке сприйняття. Але дуже легко це втрачають. Вони забувають, щось гублять, але вони швидко сприймають. Інші діти, вони дуже повільно сприймають знання, там, інформацію, якийсь досвід. Але якщо вони вже це взяли, вони вже це не забереш назавжди. От. І тоді, наприклад, якщо вчитель свідомий, це класичний свідомий, він дає знання тому, хто більше хапає, швидше. І він використовує особливості дитини, тобто якісь індивідуальні його риси, здібності. А потім той, що вже зрозумів, він розповідає тому, хто повільно зрозуміє. От. І дитина одночасно бачить, що можна вчитися у вчителя, а можна вчитися у старшого учня або того, хто більш розумний, більш свідомий. А той, хто навчає, він тренується давати знання. І потім, коли виходить за школи, він не тільки має знання, він вже готовий вчитель, він вміє навчати. Ну, розвивається там різні речі, самостійне свідчення, пари згідної. І при цьому дитину з
захоплює, коли вона передає знання, і вона бачить, що відчуває вчитель, коли навчає. І вона не знаходиться все одно в одній ролі, коли її вчать, вона вчиться. Вона вчиться висловити свої думки, підтверджувати своє мислення. Це дуже корисно. От. І створюється деяка ієрархія. Наприклад, вчитель, саме старший, свідомі, розумні, ті учні, які вже багато знають, можна бути старшим учнем, і якісь молодші. І тоді це буває за віком. У нас є людина 5 років, а комусь там 12. От, деяка є ієрархія. І це включає дітей до ієрархії. Візьмемо загальний клас. Там є один вчитель і всі рівні діти. Там немає ієрархії. І тут навчитель виходить зі школи, бачить, а в світі є ієрархія. Президент, міністри, там, державна адміністрація, потім там бізнесмени, потім люди. В світі є ієрархія. Оце. Є ще, теж, ще одну ложку дьогтя. Є ієрархія, але хибна. Там добрі учні, недобрі, погані, але це класифікація, вона ж не є суттєвою. Тобто, оце ієрархія погана. Да, і діти знають, як в цій ієрархії знайти правильне своє місце, його відстоювати, як в ієрархії підніматися вгору. От кажуть, там соціальний ліфт, треба буде звикатися. Як вони можуть рухатися, як в класі вчити на горі, і всі рівні однакові. Вони не знають цієї ієрархії, ліфтів, не знають, як домовлятися, підніматися чи уникати. От. І ще там останній слайд, предостанній ще. Це методика використовується в усьому світі, особливо в армії. Армія США побудована такою методикою. Зараз буде, вже йде війна, мали групи. В групі 2-4 людини, вони між собою домовляються, а групи між собою конкурують. І армії майбутнього — це не дивізії, не батальйони, це дві людини. І вони між собою домовляються. Як два козака, як два брата, як два учня тієї групи. І всі армії так побудовані. Тобто візьмете будь-яку методику піхотних груп будь-якої країни, особливо західні, які знають це, вони займаються ту ж саму історію Дяченка і Рівного. Вони взяли з українців. І останній слайд цієї методики є 2,5 тисячі років. От як ви вважаєте, що означає діалектика? Що означає? Дія — це що? А лекція — це що? Лектор, лекція. Ще це подвійне навчання? Лекція, лектор. Урок. Ні? Викладання. Навчання. Лекція — коли щось розмовляє. Лектор — той, хто розмовляє. Ага. Вчитель — це тютер, ментор, це різні слова. Лектор — той, хто розмовляє. І діалектика — це діалог. Тобто нам казали там в радянські часи, комунізм, діалектика — це не протилежності. Діалектика означає просто діалог. Цю систему використовував Платон і Аристотель 2,5 роки тому. У них біля Афін, от в такому році, була зроблена академія. Це були діалоги Платона, називалась діалектика Платона. І коли це вчитель робить у цій групи, двійки, чотирійки, четвірки, у них діалог між собою і діалог цієї групи з вчителем. І у нього, у цього ж саме Платона, то ж саме старші учні, які довго займаються. І молодші учні, а може була більш складна ієрархія. Але він вчав старших учнів, старші учні передавали знання вниз молодшим учням і там самим новакам. І там теж була ієрархія, це дуже корисно. Візьмемо будь-яке ремесло, там, Страдіварі і Аматі. Якісь люди прості і багато роблять прості речі. Потім підвищуємося, тих менше, вони роблять більш складні речі. Вони там самі найближчі його помічники і в кінці там майстер. От. І та ж сама технологія, вона показує ієрархію розподілу знань. От. І це не вигадано цими, ну, Дяченка, може, знала про це, Платона чи Аристотеля, може, не знав, але система одна і та ж, вона існує 2,5 тисячі років більш ніж всі будь-які системи. Називається ідеологія процесу.